вітаємо вас. Насамперед, я згадаю слово англосакси, яким наш ворог Росія любить ображати західний світ. Що у цьому слові, яке справжнє значення, ми розпитаємо фахівця, фахівченю, пані Антоніну Колодій, докторку філософських наук, яка багато років працювала професоркою, завідувала кафедрою, американістку, можна так сповна вас назвати. А коли ви стали американісткою? Американісткою я стала на третьому курсі, з третього курсу університету. Львівського? То навіть страшно тепер сказати, московського. Так. Московського університету імені Ломоносова. Ну, це імені добре. Ломоносова, так, куди було важко поступити. Тоді бути американісткою без того, щоб знати Радянський Союз, було неможливо. Ну, звичайно, американістам тоді треба було, щоб стати, треба було, окрім того, що ти поступав на історичний, ще потім перед третім курсом поступити на американістику, бо їх було усього нас 8, здається, чи 6, навіть я вже забула, скільки американістів, бо ми на деяких парах були разом з англійцями, ті, які Англію вивчали, Велику Британію, а інші вивчали Америку. Але потім подекуди ми вже, як писали свої роботи дипломні, тощо, то роз'єднувались. Англосакси – це образливе слово? Назва? Зовсім ні, зовсім. Це просто говорить про те, що утворилась англійська нація з англосаксів, а потім англосакси, які переселилися в Америку і теж склали ядро американської, біле ядро біле американської нації, так? То така абревіатура навіть була WASP, White Anglo-Saxon American. От, і вона дуже довго розглядалася. Білі американці, англосакси, як панівна група у Сполучених Штатах Америки, як основна група. Ну, вам зараз це тим паче пасує, бо ви вже кілька років зараз мешкаєте у Великій Британії, так? До того добре знали Сполучені Штати Америки, і у вас це як поєднується? Ну, поєднується це непогано. Бачите, від Англії я, як би сказати, теоретично стояла далі. Дехто вважає, що а яка там американська історія, її як такої нема, так? Ну, коротка вона дуже, а англійська історія глибока. І я тепер, проживаючи в Англії останні роки, то бачу, що дійсно нас дуже погано англійської історії вчили, але вона настільки ускладнена, настільки там багато переплітається різних змін і племінних, і культурних, і так нашарувань, що це просто треба добре, глибоко її вчити, щоб добре пам'ятати. Американська історія, вона ближче до політології. Насправді, я от, наприклад, кандидатську свою писала про аграрну політику Франкліна Рузвельта. Ну, то я більше розглядала, які партії, за яку політику виступали, що підтримували, читала газети, читала Congressional Record. Ми з вами згадували, що Конгрес – основний законодавчий орган Сполучених Штатів Америки. Тобто це була більше така історико-політологічна, сучасна історія – це більше політологічна дисципліна. Тому мені потім легко було на політологію перейти, бо це така публічна політика, тепер кажуть, ну, політика в аграрній сфері, в інших сферах суспільного. Англійці простили американцям те, що вони незалежність здобули? Що-що? Англійці простили американцям те, що вони незалежність здобули? Ну, в них була така велика сутичка в 1812 році. От тоді, до речі, не так про англійців, я б хотіла сказати, як про американців. У них зародився так званий американський громадянський націоналізм. Вони вважали, що англійці – це щось відстале, старе, монархісти. Вони... Американці творять новий світ, вони творять нову систему, у них усе виборне, вони йдуть попереду. І на цій основі справді така національна гордість, яка допомагала їм перемагати англійців. Ну, але це було в минулому, а тепер... Хоча я повинна сказати, що так, мені здається, на побутовому рівні принаймні англійці і навіть канадійці, які дуже слідують за англійцями, вони...
дещо зверхньо ставляться до американців, вважають, що ті запрості, а вони трохи дотримуються традицій таких аристократичних і так далі. Ось такі мої враження, це такі чисто побутові більше. Для нас дуже важливе і приємне, і болюче питання – це ставлення Сполучених Штатів Америки до нашої війни захисної від агресора Росії. Як ви оцінюєте дії Сполучених Штатів Америки дотепер, досі і, можливо, який прогноз після осені, після виборів президента Сполучених Штатів Америки? А там або Дональд Трамп, або пані Гарріс. Питання велике, складне і важливе, дуже важливе, тому що я пригадую, в мене така є в Америці одна приятелька, з якою ми комунікуємо і зараз, ми минулому трохи вживу комунікували, то вона мене одного разу так трохи несподівано спитала, а як ти вважаєш, хто ваш основний союзник? Ну, це було десь, зараз я скажу, в якому році, може, 2006-му. Та я кажу, Америка, звичайно. І вона була дуже втішена. Вона, хоч американка, але німецького походження, коли ще через ту Берлінську стіну стрибала і втікала до Америки. На волю. Так, втікала на волю. От, бо Америка можливості має незрівнянні із усіма іншими нашими добрими партнерами, союзниками і тими, хто нам допомагає. Тому питання про відносини Америки до нас, до війни, все це дуже важливе. І ми дуже, звичайно, є вдячні і маємо бути вдячні за ту допомогу, яку вони надають. Ну, але водночас і потрібне певне розуміння специфіки цього, їхніх підходів, так? Специфіки їхніх підходів. Кожна країна має свою історію, свої інтереси, свою ідеологію, концепції, особливо в міжнародній політиці, які популярні в цій країні. І все це накладає від, і до речі, і громадську думку, яка формується упродовж десятиліття, може і століть. І тому треба, звичайно, з розумінням ставитись до специфіки цієї, хоча не завжди вона на нашу користь. Що я тут маю на увазі? Ну, насамперед, ту нерішучість, покроковість у допомозі, у просуванню питання надання допомоги Україні, половинчастість часто цих допомог і таке інше. Тобто це така стратегія чи тактика певного кабінету? Ну, це скоріше, ну, як би сказати, це стратегія. Тактика вже базується на стратегії. А стратегія полягає в тому, що ще з часів після Другої світової війни американський дипломат, який певний час працював у Москві, Джон Кеннан, Джордж Кеннан, перепрошую, розробив таку концепцію і написав великого листа з Москви до Вашингтона, яку він назвав концепцією стримування. Америка повинна розуміти, що Росія – велика країна. Це тоді Радянський Союз, але вони називали Росією. А, Росія. Він, Джордж Кеннан, в основному оперував поняттям Росії. Для нього це була все Росія, російська культура важила, а все інше – це були додатки. Росія має велику культуру, Росія – могутня країна, вона зазнала поразки в цій війні, звичайно. Звичайно, вона має… Він абсолютно не приймав комуністичний режим, неприйнятний для нас. Поразки? Вона переможцем стала. Прошу? Переможцем Другої світової стала. Ви сказали, поразки зазнала в війні. Ой, перепрошую. Так. Ви правильно? Якби вона зазнала? Я хотіла сказати, добре, що ви поправили, бачите, то так би пішло. Зазнала великих втрат у Другій світовій війні, і тому вона ослаблена.
попри те, що вона переможець, ну, але переможець, ми знаємо, з допомогою Ленд-лізу і інших західних союзників. Ну, тут така ремарочка, треба сказати, що країна, яка розпочала Другу світову війну, Радянський Союз разом з нацистською Німеччиною, у підсумку потім стала одним з переможців. Стала одним з переможців, так. За допомогою, в тому числі, Сполучених Штатів Америки. У тому числі, так. Все чи найбільше. Розставили ви все правильно, крапки над «і». І ця країна має неприйнятний для Сполучених Штатів Америки політичний режим, який ми не схвалюємо, але ми повинні розуміти, що це інша країна, інша цивілізація. І ми повинні вести щодо неї політику стримування. Як ми проведемо те, що ми тепер називаємо червоними лініями, вона за них не перейде. Якщо ми чітко сформулюємо, що оце не можна, далі не можна, оце можна туди простягати свою руку так і накладати якісь впливи на певні країни, а сюди не можна, вона туди не піде. Воювати Америка з Росією ні в якому випадку не повинна. І ця концепція, вона трансформувалася потім в дещо інші варіанти щодо застосування зброї там, де сутички в міжнародних стосунках відбувалися, інколи не дуже слухали Джорджа Кеннана, і він писав свої статті, незадоволений, що американці занадто конфліктують з Росією і таке інше. Але оця лінія на стримування, вона живе до сьогоднішніх днів у свідомості американської і політичної еліти, і, мені здається, можливо, і загалом. І зараз вона, оскільки в умовах війни України з Росією, далі трансформується вже в іншу стратегічну лінію, яка є її продовженням, оскільки Путін дійсно на спроби стримування з допомогою там санкцій, переговорів, тощо не реагує, то це таких на стратегічну лінію покрокової ескалації. Американці дають зброю трошки, щоб ми трохи натиснули на Росію, щоб вона побачила, що Україна може протистояти з допомогою Заходу, але не більше того. І так потім нарощувати це, ще трохи нарощувати, і так начебто вдасться уникнути тих червоних проведених Кремлем ліній, які, як ми знаємо, вміють розмахувати ядерним шантажем, казати, що ми не потерпимо того і цього і так далі. І ось ця політика, вона привела до цієї війни на виснаження. Ми знаємо, що війна на виснаження не в інтересах України, і час навряд чи працює на Україну. Чим довше ця війна, тим важче нам. Тим більше ми втратимо людей, тим більше ми втратимо взагалі можливостей для розвитку. Ну і от, але ця політика, вона має свої корені, вона тримається на оцій стратегії, а з неї випливають тактики. Сьогодні дали трохи, завтра трохи продовжили, а далі підключається цей політичний складний політичний процес в Америці, коли вибори змішують карти, і ми не знаємо, хто як допомагатиме і чи допомагатиме взагалі. Про Джо Байдена говорили, що ось йому розв'яжуться руки, як уже він буде не кандидатом на президентських виборах, що він стане сміливий і все. Ну, такого чуда не стається з людьми, так? Як він був обережний, так він залишається таким самим. Як буде Гарріс президентом, то, думаю, в цілому продовжить політику Байдена. Можливо, вона як політик буде більш рішучою, але навряд чи вона буде більш заінтересована проблемами України. От у цьому в мене є сумнів. Тому можуть бути інакше пріоритети розставлені. Треба буде врегульовувати американські внутрішні проблеми. Ну, а про Трампа, то я навіть взагалі не беруся говорити, тому що я погоджуюся з тими політологами, які кажуть, що він сам не знає, яку політику він буде проводити щодо України. Це ж такий типовий популіст, який каже, що я все зроблю і відразу. Ну, воно ж так не буває. Так є і в Америці політичні інституції, які будуть його певним чином обмежувати,
Є і міжнародна ситуація, яка теж буде обмежувати його. Щось будуть зважувати його радники, щось будуть зважувати у зовнішньополітичному відомстві американському. І таким чином, я не знаю, яку політику він буде проводити. Бачите, навіть наш великий друг Борис Джонсон раптом почав хвалити Трампа, що він радикально змінить ситуацію. Ну, я, наприклад, не думаю. Просто Джонсон теж трохи популіст. Не трохи, а добрий популіст. Тільки популізм – це тепер головна риса політики. Своєрідний. Так? Своєрідний популіст Джонсон. Але в даному випадку я навіть так думала, ну чого він так раптом почав сильно вихваляти Трампа. І, можливо, це і був такий хід конем, щоб на всяк випадок задобрити його, щоб він зрозумів, що треба продовжувати політику підтримки України, ну, розписатися, що він знайде шляхи. І що такі шляхи можна знайти. Ті, які намалював Борис Джонсон, звичайно, вони не спрацюють і не годяться. Ну, і таке. Тобто, повна невідомість, що буде після виборів. І, по-перше, і результат виборів не передбачуваний, бо вже багато-багато років в Америці все ділиться 50 на 50 виборці поміж двома партіями. Американська демократія зайшла якоюсь мірою в свій глухий кут. Інституції давно-давно не міняються. Від цього вони не пристосовані до сучасної ситуації, до сучасного рівня розмежувань між населенням, не відображають інтересів і сподівань багатьох груп населення. Ну і так от воно йде, що їхні внутрішні проблеми перекривають потребу допомоги Україні, і ми мусимо з цим поки що миритися, хоча домагатися свого, звичайно, все одно треба. Тому що не будемо забувати, що роззброєння України – це не тільки те, що погодились наші керівники, але це до чого штовхав нас Захід. І НАТО штовхало, і Сполучені Штати штовхали, і ядерна зброя нам не потрібна, і не потрібна нам велика армія. І все це було от такою спільною діяльністю, так, по роззброєнню України. А тепер ми за це розплачуємося нашою кров'ю, життям наших не тільки військових, але і мирних жителів. Так, багато було дискусій довкола Будапештського меморандуму, що, мовляв, це лишень меморандум. Але, зрештою, яке значення має угода з Росією? Як би вона не називалася, вона все одно її не виконуватиме. Та ця війна показала, що взагалі ніякі угоди нічого не варті. Так? І міжнародне право. Рішення ООН нічого не варті. Тепер знову питання Міжнародного кримінального суду нічого не варті. Ну, слухайте, то ми живемо в такому перевернутому світі, де правила, сьогодні підписуємо угоду, хай там меморандум, а навіть і серйозна угода. Але прийшов новий президент і сказав, я це відкидаю. Ми тепер будемо діяти по-новому. Тому оце от руйнування світового міжнародного порядку. Є таке сподівання, що після цієї війни, але коли вона, де той кінець цієї війни, після закінчення цієї війни відбудеться реорганізація якимось чином, і світовий порядок буде інакше виглядати, ніж він... Перезавантаження, так. А яким воно може бути? Це треба якусь мрію, якусь фантазію застосовувати? Раптом людство зміниться? Зараз дуже передчасно, тому що зараз треба і фантазувати, і реально розраховувати, яким може бути закінчення цієї війни. Стратегія закінчення війни, як виглядатиме перемога України, якої ми, в яку ми віримо, на яку сподіваємось. І, ну, яка мусить бути, яка, тому що інших варіантів для України просто немає. В інтересах не тільки України, але і всієї Європи, і всієї демократичної частини світу. Ви вже кілька років у Британії. Там розуміють це, що перемога України потрібна Європі? У Британії, мені здається, може розуміють більше, ніж у будь-якій країні Європи і може, ніж в Америці. Я не була тепер в Америці, не можу сказати, але британці спочатку дуже...
і на рівні ментальному, і на рівні емоцій дуже позитивно ставились до українців. Ну, я можу навіть сказати таке, що коли я прийшла там до медсестри, лікар мене направила, то та плакала. От, дізнавшись, що я з України, і все, вона просто прослізилася і казала, що вони там у вас виробляють. І будівельники якісь також, ми проходили мимо них, а якраз щось, я не пам'ятаю, якийсь наліт стався, вони, що вони там виробляють. Тобто, загальна така атмосфера така сприйняття України позитивного, а Росії негативного, вона була від початку. І це дуже важливо, як громадянство налаштоване. Але і в верхах ми бачимо, що послідовність цієї політики присутня. Однак, звичайно, можливості, які є, і та купа проблем, які вирішують уряди, цей же ж і новий уряд лейбористський, так само мусить рішати свої проблеми спочатку, а українські паралельно, або потім. І так воно виходить, що і потім відбувається це звикання до війни. Так, звикання воно відбувається і у нас на рівні такому песимістичному, але звикання відбувається і на Заході. Ну, є там війна, то є вже, знаєте, ні в кого потрясіння не викликається. От, і тому, ну, затримки є, аналітики англійські є дуже сильні. І от я, як їхала сюди, то такий журналіст їхав в Україну, і там знаю по Фейсбуку одного журналіста, який їздить сюди постійно. У газеті «Телеграф» пишуть статті, наприклад, під таким заголовком «Російська агресивність», не агресивність, якесь інше слово було, я забула, але в такому сенсі. «Російська агресивність розбилась об сталеві серця українців». Тобто вони дуже високо цінують те, що українці, відносно Росії мала країна, територіально, за населенням, здатна протистояти, і що так мужньо протистоїть, це їх захоплює. Ну, але ж одна справа – емоції, а друга справа – можливості політиків, як вони це планують. До цієї широкомасштабної війни не дуже відрізняли на Заході росіян від українців. Тепер цього немає вже? Ну, в Англії цього немає. І думаю, що вже давно немає. Від того часу, як Україна стала незалежною країною, для них це такий факт загальновідомий. Так? Тобто вони не схильні. У них же, дивіться, вони і імперією були. І вся ця країна, вона складається, до речі, не країна, а держава, об'єднане королівство. Або ми називаємо Велика Британія. Британська співдружність. Воно складається країн. З країн. Шотландія, Канада, Австралія, Ірландія, Уельс. Вони це називають кожну країна. Так? Так, це сама Велика Британія, так. А ще є якби британська так, співдружність. Ну, не тільки, це не співдружність, це ж частини, так. Адміністративні, можна сказати, частини. Шотландія більше на незалежність претендує, а Уельс то і не претендує, але... Чому в футболі всі мають збірні? Збірна Уельсу, Шотландії, Північної Ірландії, ну, і Англії, ну, окремі. Ну так, і вони це сприймають за нормальне. Тобто, то країна, у них своя культура, своє уявлення про різні проблеми і так далі, свої інтереси можуть бути. От, тому для них це не було, хоча колись Тетчер сказала, що ми не укладаємо переговори із Каліфорнією, коли її у Верховній Раді України в 91-му році запитали, чи не могли б ви. А то було в 90-му, здається, після того декларації про незалежність, чи не могли б заключити договір з Україною, то хтось, коли б, чи не тодішній нардеп, але письменник Іваничук, або хтось із таких, із рухівців, задав їй питання, чи не могли б заключити договір з Україною, ну, щоб ми могли легше просувати цю незалежність. Вона сказала, ми не заключаємо договорів з Каліфорнією, ми заключаємо договори тільки з Сполученими Штатами Америки. Ну, але це було тоді давно, і та консервативна позиція вже відійшла в минуле. А тепер от таке ставлення. Що, до... валовий продукт Каліфорнії такий, що багатьом країнам треба. Ну, і треба сказати, що все-таки українці себе показали відмінними від росіян.
мужніми. Люди, які так борються за свою ідентичність і за свою державу, заслуговують поваги. І зрозуміло, що це неспроста. Так, якби це була просто провінція Росії, як Путін то хоче нав'язати всьому світу, ну то навряд би чи люди готові були помирати і такі жертви терпіти, такі нещастя терпіти заради того, щоб просто ну, протистояти цьому ворогу. Вони би здалися, та й усе. Тому англійці це усвідомлюють. Вони, між іншим, дуже раціональний народ, дуже раціональний. Дружба з англійцями нам тільки на користь. Колись я, між іншим, це думала також про литовців. От у Литві, коли була, думаю, ну, от було колись литовсько-руське князівство, хай би воно було далі, тому що у них стільки... Ну, там ще й Польща була. Ну, так, ну... Та, ну, були часи, коли ще не було унії з Польщею. От, то вони дуже раціональні такі. І нам того бракує раціоналізму. Ми більше дійсно серцем живемо. А англійці теж раціональні. Правова держава, жити за правилами. Це в них уже в крові. От, ну, але в них мало простору. Тісно в них в Україні. Дуже густо населена країна, і тому може би їм би трохи здалося наших просторів побачити, подружитися, розвивати. Це ви про відновлення України після війни? Після війни, так. Після війни. Це така мрія донедавна була, та й напевно є, що певні території будуть відбудовані, відновлені певними країнами, європейськими чи заокеанськими. Так, звичайно. Це був би гарний досвід, і не лише матеріальні інвестиції. От кінця війни ми не бачимо поки що, на жаль, у такому близькому майбутньому, але колись той післявоєнний час настане, і треба буде дійсно думати про те, з ким і як дружити, і що від них брати, що запозичувати, кого цінувати, за що цінувати. Ну, в історії були і несподівані закінчення воєн. Такі... Так, бувають. Ну, то так званий феномен чорного лебедя, щось раптом десь станеться, і все піде зовсім іншим шляхом, ніж думали. Ну, але це те саме, що надія на чудо. Знаєте? Так що не будемо на чудо сподіватись. Будемо все-таки сподіватись на те, що наші партнери західні хоч повільно, але з наростаючою силою будуть надавати нам допомогу. І що ми таки зламаємо переконаність насамперед путінської камарилі в тому, що вони переможуть. А вже потім і вдасться. Ви були ще у Великій Британії, коли розпочалася Курська операція? Так, звичайно, так. Реакцію пам'ятаєте британців на неї? А, коли розпочалась? Ні, я не була. Я не була, я вже тут була. Так. Цікаво, бо це одна з так званих червоних ліній. Цікаво, але я читаю постійно аналітиків англійських і американських, і не зустрічала, щоб хто-небудь казав, що це може щось марне. Переважно оцінка позитивна була, що це дуже добре, що це такий хід українці придумали. Ну, ми не знаємо його результату остаточного, але сподіваємось, що будуть все ж таки позитивні наслідки від цієї Курської операції. Ну, був, пам'ятаєте, той льотчик, який на простенькому літаку прилетів і сів на Красній площі? Пам'ятаю. Так, попри всі ППО, проти всі... Ну, це за Горбачова було, правда? Так, за Горбачова. Так що, можливі різні чудеса. Головне – вдаватися до всіляких форм боротьби з агресором. Так. Дуже дякую вам за те, що ви прийшли на цю розмову, на перший західний. І сподіваємося, що ми ще будемо бачити вас у гостях в майбутньому. Дякую. Дякуємо вам за те, що дивилися і слухали пані Антоніну Колодій, докторку філософських наук, доктора філософських наук, політолога, історика. На все добре.